Тепер у Смілянському міському ЦНАПі можна отримати посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу нового зразка. Наразі від держави вони отримали принтери для виготовлення цих документів. 23 лютого вийшла постанова в цьому році, яка набрала чинності в травні. Цією постановою змінюються зразки бланків посвідчень водія і бланків свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Більш захищені бланки, безконтактний електронний носій буде на свідоцтві про реєстрацію транспортних засобів, QR-код, там вони місце для QR-кода встановлюють. І тому що ці принтери, який ми зараз маємо, принтер Топан, який був отриманий нам за рахунок субвенції з державного бюджету, необхідно замінити на новий принтер, який буде виготовляти ці нові бланки нового зразка.